На яких релігійних заходах цього року ви були? Цього року я тільки тут був. На жаль, не вийшло, бо мене не було вдома. Мені дуже сподобалось, дуже класно. Був на увазі у Дунаївця. Меджугор'я я їздив, в Херсон їздив, там з дітьми в нас був виїзд. Сюди приїхав. Так. Був в паломництві з Хмельника до Летичева пішки. Потім я був в паломництві з Харкова до Бердичева, 7 днів велосипедом. На Дні молоді. Ще ми з парафії їхали в Яблуницю, в Карпати. І це буде в останніх числах серпня, це буде відпуск нашої парафії. Я був цей рік в Китайгороді на реколекціях, в наметах, і був тут, в бару. О, я була на багатьох, насправді. Це ДДМ також була на фестивалі в Тиврові, була на байдарках теж в Тиврові, також була на хаті тут в бару і на реколекціях «Голосу». Після Нового року. Реально все перечислять? На реколекціях з руху «Світло життя». Планую ще на реколекції для «Голосу» їздити. One love. Моя участь в всяких таких заходах, вона в основному полягає на організаційній роботі. Тому був на десь приблизно 8, може, різних якихось таких невеличких реколекцій для молоді в нас на хаті в бару. Був на паломництві з Нової Ушиці до Летичева. В Китайгороді на реколекціях. На двох турах. І врешті-решт був на Дієцезійному Дні молоді Кам'янець-Подільської дієцезії біля бару. Це перший. Я не здивуюся, якщо це буде останній цього року. Але також не здивуюся, якщо це буде не останній. Але загалом поки що більше запланованих нема. Реколекції для молоді в Карпатах був. Канікули з Богом в Дунаївцях. На Дні молоді був тут. В принципі, все.